Лазарівка прилетіла на місце дятла. В цій зграйки синичок лазарівок небагато. І маленька чорна синичка, московка. Їх теж небагато. Тому отака фотосесія синички. Ну, от і московка прилетіла на це місце. Ну, всіх побачили. Лазарівка. Московка. Московка зараз на центральному кусочку. От. Показала себе з усіх боків. Лазарівка прилетіла. Велика синиця не поступається маленькій, не хоче свою позицію відпустити. А? Як видно характери пташок. Голод заставляє їх активніше себе проявляти. А характер треба показувати. Інакше залишишся голодним. Натуральна фотосесія маленької синички московки. Вона на центральному кусочку. От зараз прогонить велика, бачиш, синиця прилетіла і прогнала. Але ж маленька не відступає, намагається. О, намагається причепитися, хай не дуже вдало. Знизу, але до хорошого кусочка, наполеглива. Отака негативна річ, як голод, але вона заставляє проявляти себе. Спостерігати за ними, ну, супер цікаво. І повчально. Багато які речі можна проаналізувати і у своїх проявах, у взаєминах із соціумом. Лазарівка прилетіла. І теж на цей центральний кусочок. На ньому зручно. От ми її роздивимось. Познайомимось поближче. Детальніше. Одна лазарівка полетіла геть, а друга теж лазарівка прилетіла і сіла на кусочок. Було видно, що одна полетіла геть, а друга прилетіла.
прилетіла. Все видно. Дякую таким ранковим зустрічам.